А пока глава МИДа в Киеве встречался со своим испанским коллегой, премьер-министр в Торонто пообщался с представителями украинской диаспоры. Владимир Гройсман поблагодарил общественные организации за поддержку Украины в сложный период реформ. Премьер пробудет в Канаде с официальным визитом до 1 ноября. Я для себе сьогодні відкриваю Канаду. Я бачу, наскільки величезний є потенціал розвитку наших двосторонніх стосунків. І те, що вдалося останніх буквально декілька років реалізувати ряд важливих рішень, в тому числі там, міжнародну торгівлю. І ми бачимо сьогодні повну підтримку територіальної цілісності України, підтримку на міжнародній арені.